Ганна з Херсону. Дівчина з раннього дитинства знає, що таке палітра, муштабель, мольбарт. Ще в дитсадку взяла пензель у руки і не дарма, як виявилось тоді у маленької дівчинки талант. Сьогодні Ганна навчається у художньому училищі у Херсоні. І нині в дівчинки дуже важливий день. Вона бере участь у першому конкурсі в її житті. Вперше взагалі участвую подобных конкурсах. Мне очень все понравилось. Больше всего понравилось выезд в Закарпатский лес, потому что там безумно красиво, и на природе у меня даже зрение улучшилось на самом деле, потому что смотришься так вдали, там эти горы, все очень красивое, панорамы. Победа – это хорошо, но как бы я понимаю свои, оцениваю свои силы правильно, и участие главное. Я опыта много набралась, очень много опыта. У холі Закарпатської ОДА Ганна не одна. Творчий дух, запах фарб, класична музика, кілька десятків студентів, художників, 5 натурниць малюють тут портрет. Саме так завершується останній етап конкурсу «Срібний мольберт». Малюємо портрет з плечовим поясом. Взагалі малювати з натури – це найскладніше, що може бути. Тобто кожен професійний художник повинен вміти написати портрет з натури, зробити пейзаж з натури. Це вищий ступінь, можна так сказати. 45 студентів з 22 мистецьких вишів країни з'їхались до обласного центру Закарпаття, аби взяти участь у всеукраїнському конкурсі живопису, який тривав в Ужгороді протягом 3 днів. І ми побачимо зріз якості підготовки фахівців в різних закладах, українських закладах. І те, що тут представлено 45 представників наших вищих закладів, 22 навчальних заклади прислали сюди конкурсантів. Ну і крім того, це 13 областей. Це такого представництва я не пам'ятаю. Це насправді грандіозний конкурс. Зустріти художника з пензлем у руках цими днями в Ужгороді – не дивина. Учасники конкурсу на вулицях міста писали своє бачення осіннього Ужгорода. На території Невицького замку творили пейзаж, оцінює роботи молодих творців авторитетне журі. Видатні митці України, зокрема, Олександр Федорук, відомий критик, академік Національної академії мистецтв України, переконаний, визначити переможців буде нелегко. Перший критерій в будь-якому конкурсі – це критерії професійності. В даному випадку, коли йдеться про студентську молодь, це два аспекти. Перший – чому їх навчили, і другий – як вони сприйняли цю науку. І нинішня освіта прагне зробити з художників громадян, які будуть будувати нову українську культуру. Якщо говорити про сам конкурс, то ідея створення зародилася вже давно. І нарешті вдалося втілити її в життя. Організатори дійства кажуть, «Срібний мольберт» – це конкурс, основна мета якого – підтримка талановитої студентської молоді, сприяння її самореалізації та творчому розвитку. Ідея поширення і заохочування студентів, котрі а сьогодні тут студенти-старшокурсники, котрі вже отримали певних знань і сьогодні треба їх, будемо так казати, виміряти у конкурсних умовах, вона не нова. Єдина реалізація, яка на сьогоднішній день відбувається, реалізація цього проєкту, вона передбачає відновлення, будемо так казати, давньої слави Закарпатської школи живопису, це перш за все. І створення на Закарпатті певного арт-простору. Для срібного мольберту срібну землю обрали не випадково. Закарпатська школа мистецтв – одна із найвідоміших в країні і в світі. Саме наших митців Ерделі, Букшая, Манайла, Коцку знають у всьому світі. Раніше подібні конкурси на Закарпатті проходили частіше. Останні ж роки усе менше учасників зголошуються взяти участь. Однак срібний мольберт став найбільш представницьким заходом подібного формату. Фонд сприяння розвитку мистецтва підключився, тому проживання студентів з усіх 22 навчальних закладів безкоштовне і харчування. Коли почули про умови проведення цього конкурсу, то збільшилася різко кількість бажаючих взяти участь у конкурсі. Художники зі стажем і з прикрістю розповідають, молоді сьогодні вкрай важко. Скрутна фінансова ситуація в Україні просто позбавляє їх можливості розвитку. Тому такі конкурси необхідні. Сучасний художник, сучасний музикант, сучасний актор, сучасний культурний діяч, діяч культури, він поставлений в дуже непривабливу ситуацію.
ту ситуацію, яка є наслідком того, що ми живемо в скрутний економічний час. Ну а власне самі учасники конкурсу розповідають, дні проведені на Закарпатті для них величезний досвід. Хтось, як Ганна з Херсону, вважає головне участь, а хтось вірить у перемогу. А от Мукачівка Наталя каже, немає права не отримати призове місце на конкурсі «Срібний мольберт». Уже пообіцяла рідним продемонструвати гідне обличчя Закарпатської школи мистецтв. Я обіцяла своїм друзям, своїм родичам, своїй мамі обіцяла, що я займу призове місце. От, і, звичайно, я хочу на високому рівні показати свою майстерність, всього показати все те, чого нас навчили в нашій академії. Вже у суботу стали відомі імена переможців конкурсу у трьох номінаціях, які отримують не тільки задоволення та колосальний досвід, а й нагороди та цінні призи.